Неконтрольоване полум'я – такі наслідки спалювання листя восени, а торішньої трави навесні. Уже з початку року на території Тернопільської області виникло 259 пожеж в екосистемах. За цей час 250 гектарів землі вигоріло. Шкода від таких пожеж багатогранна та масштабна, адже забруднюється повітря, знижується родючість та якість ґрунтів, порушується екологічний баланс, гинуть птахи, тварини, ґрунтоутворюючі мікроорганізми. У муніципальній поліції міста кажуть, паліїв-правопорушників притягують як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності. У 2019 році було виявлено 6 фактів спалення рештків сухої рослинності. Так, відповідно, лише одного палія вдалося встановити. Штрафи насправді варіюються для громадянина, звичайного фізичної особи. Це йдуть штрафні санкції від 170 до 340 гривень. Відповідно, на посадових осіб ці штрафні санкції збільшуються. Так само є значення, в якому місці відбувалося спалення сухих залишків сухої рослинності. Тобто, якщо це є на території природно-заповідного фонду, тобто це є парки, сквери та інше, штрафи практично зростають 2 рази. Не палити сухості, а навпаки – складати. Таким альтернативним способом користується пан Андрій. Чоловік розказує, за рік-два все перегниває та стає добривом. Отака вже майже перегнивша субстанція, бачите? Тут і дошки, тут все підряд, але тільки органіка. Це рік часу. Воно само по собі майже перегнило. Ми не повинні палити нічого. Все це йде на огород, як добриво. Будьте більш свідомими та відповідальними. Та пам'ятайте, що спалення сухої трави – злочин проти природи. Основним критерієм діяльності людини повинна бути її совість. Адже ми не успадкували свою землю у своїх предків, а позичили її у своїх нащадків. Завжди про це пам'ятайте, і особливо, коли берете до рук сірники.